Зберегти ліси Одещини. Депутати обласної ради ухвалили програму збереження та розвитку лісових зон в регіоні до 2025 року. Головною метою документу є підвищення лісистості області та подолання негативних кліматичних факторів. Директор обласного департаменту екології та природних ресурсів розповів, що проект передбачає встановлення 11 систем спостереження за держлісгоспами. 11 постів спостереження за можливими або за поверхневими пожежними ситуаціями, які, звичайно, краще попередити, чим потім тушити в повному обсязі, як це було в минулому році в Луганську, в Харкові, що призвело до чисельних втрат, до втрат людського життя, до економічних втрат і тому подібне. Вартість цієї програми становить майже 48 мільйонів гривень. За ці кошти також будуть придбані автомобілі, які можуть транспортувати 800 літрів води та ліквідовувати пожежу на початкових етапах. Частина депутатського корпусу не зрозуміла, чи має ця ініціатива зв'язок з проектом президента України з висадки зелених насаджень. Тому Павло Буланович відзначив, що програма розроблена органами місцевого самоврядування. І тому, аби отримати держсубвенції для її реалізації, облрада мала ухвалити рішення на користь проекту.